США продовжують формувати коаліцію проти Ірану. Експерти Пентагону встановлюють, чи дійсно Тегеран напав на нафтові об'єкти у Саудівській Аравії. Вашингтон уже пригрозив воєнним ударом. Чи дійсно Близький Схід на межі чергової війни, з'ясував Дмитро Анопченко. Розслідування пройде під егідою ООН. За підтримкою організації зараз створюють міжнародну групу слідчих і експертів, яка прибуде в Саудівську Аравію, щоб вивчити все на місці. А отже, висновки мають визнати всі країни світу. А в Пентагоні підтвердили відправку на місце терактів американських військових криміналістів. Про це повідомив голова комітету керівників штабів генерал Данфорд, пояснивши журналістам, все вказує на те, що за нападом стоїть Іран або пов'язані з ним сили. І в Міноборони розробляють можливі варіанти відповіді, одним з яких є військова, поряд з економічною, політичною і дипломатичною. Агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела у військовому відомстві повідомляє, доповідь, в якій сформулюють американську версію, хто несе відповідальність за атаки на саудівські нафтові об'єкти, мають закінчити вже за два дні. Військовим наказали пришвидшитися, адже висновки і головне – докази Америка хотіла би представити в ООН. А до моменту, коли там на Генеральну асамблею зберуться світові лідери, лишаються лічені дні. У ЗМІ зараз з'явилася версія, що під час нападу були задіяні не тільки безпілотники. За даними CNN, нібито удари були завдані з іранської військової бази крилатими ракетами. Але в Пентагоні це поки що не коментують. У самій же Саудівській Аравії вже сьогодні до вечора обіцяють провести прес-конференцію, на якій, як проанонсовано, продемонструють іранську зброю, яка використовувалась під час теракту. У РРІА терміново правили держсекретаря Помпео, а віцепрезидент Пенс, виступаючи напередодні у Вашингтонському експертному центрі, Heritage Foundation був максимально жорстким. З його вуст пролунало, і що війська США в повній готовності, і що Сполучені Штати будуть захищати свої інтереси, і навіть, що Америка готова до бою. Я вас запевняю, ми готові. Як казав президент, ми не хочемо ні з ким війни, але США до неї готові. Розуміючи можливі наслідки, Іран робить все, щоб виправдатися. З Тегерана постійно лунають слова про непричетність до нафтових атак. Зокрема, таку заяву зараз зробив міністр оборони країни. Більше того, Сполученим Штатам через посольство Швейцарії передали спеціальну ноту, в якій спростовують ці обвинувачення. І це спроба дипломатичними заходами уникнути військового конфлікту. Але розв'язка настане і дуже швидко. Все стане зрозуміло щойно і слідчі, і американські військові визначаться з висновками. І винних, вірогідно, назвуть в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН, попросивши санкцій, а можливо і згоди на куди більш жорстку відповідь. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».